Ужгородська міська рада більше не має можливості з точки зору законодавства здійснювати і займатися організацією приміських перевезень. В зв'язку з цим маршрути номер 1, 12 та 15 більше після закінчення терміну договорів нові конкурси на ці маршрути оголошуватися не будуть. Натомість маршрутки в напрямку Розівки, Баранинців та Оноківець продовжили їздити на підставі рішення комісії Ужгородської районної адміністрації. Щоб не створювати соціальну напругу серед населення, забезпечити їх транспортними послугами, було прийнято рішення от на цих 3 місяці от таким чином організувати перевезення з послідуючими діями згідно чинного законодавства для визначення перевізників. Автобуси, які наразі обслуговують населення, їздять поза конкурсом. Фактично районна адміністрація пролонгувала договори із перевізниками, які укладала ще міська рада. Тож протягом наступних 3 місяців на районному рівні мають підготуватися і провести новий конкурс серед перевізників. За підрахунками спеціалістів, якщо замовник район, вартість проїзду може скоротитися чи не вдвічі, але приватник на 4 гривні не погодиться, а місцева влада на формування тарифу не впливає. Маршрут номер 1, він став приміським. Назва його, номер його 345 – Ужгород-Баранинці. Маршрут Ужгород-Оноківці номер 344 і маршрут Ужгород-Розівка 372. От така нумерація цих маршрутів. Тим часом переінакшення пасажири не помітили. Зрештою, як і водії, хіба нумерація маршруту змінилася, та й то не на всіх автобусах. Казали, що течені дня принесуть, да, таблички і накази, як їздити, що. А поки що не принесли, може після обіду. До хазяїна звертайтеся, які держать це все. І від людей запитуйте, бо ми навіть не знали, на превеликий жаль. І не знаю, чим думає наш голова село лишити і що буде завтра. Люди, діти, як підуть у школу? Поки що маршрути функціонують за старими умовами. Виїжджають із самісінького центру Ужгорода до навколишніх сіл. Але вже найближчим часом місто може заборонити приміським автобусам курсувати вулицями обласного центру. І зупинки можуть бути винесені за його межі. Наразі все залежить від домовленостей міської ради із навколишніми ОТГ.